важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Я вас вітаю. Злодій автомобіля застряг у болоті та попався у руки копам. Рівняни разом із патрульними затримали викрадача машини по гарячих слідах. На спецлінію 102 надійшло повідомлення про викрадений автомобіль «Фіат Довло» червоного кольору із вулиці Білої. Крадій скористався тим, що в незамкненому автомобілі залишився ключ. Зловмисник намагався утекти, але застряг на викраденій машині в багнюці промислової зони. Викрадача патрульні зловили спільно з небайдужими свідками події. На місце події охоронці порядку викликали слідчого оперативну групу. Злодієм виявився 37-річний житель Коваля. Чому спокусився на викрадення авто, тепер він пояснює слідчим поліції. За 6 місяців через інтернет чоловік збагатився майже на півсотні тисяч гривень. Не виходячи із дому, шахрай прикидався продавцем рибальського спорядження. Клієнти перераховували кошти. На цьому етапі продавець загадково зникав. Телефон був поза зоною, але хитрого інтернет-злочинця таки викрили. Через міфічні пропозиції афориста щодо реалізації різноманітних рибальських снастей, обладнання постраждали жителі різних областей України. Зокрема, мешканці Миколаєва шукали на 10 тисяч 320 гривень. Гроші він перерахував на банківську карту у надії отримати замовлені товари. Аналогічно на гачок спритного продавця потрапили ще четверо громадян. Ну, дане приваддя є коштовним, понад близько 20 тисяч гривень. І люди сміливо скидали задатки по 7, по 8, по 10 тисяч гривень. Встановлено близько 10 таких фактів. 25-річний житель Рівного, не виходячи з дому, обдурював людей на серйозні суми. Під час обшуку оперативники за місцем його фактичного проживання та місця реєстрації вилучили два системних блоки, 13 сім-карт та 4 банківські карти. Шахрая під варту не брали, а за скоєння численних афер йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Знову ж таки, пояснюю, що у зв'язку з крутим фінансовим становищем та тим, що він теж був жертвою такого шахрайства, пішов на такий крок і до певного моменту позитивно таким чином заробляв кошти. Ветеран АТО може сісти у в'язницю за злочин, якого не вчиняв. Триває розслідування гучної кримінальної справи щодо рівненського військового Сергія Стрільця, якого звинувачують у перевищенні службових повноважень під час виконання завдань у зоні АТО. Зокрема, під час затримання озброєного до зубів чоловіка, рідні, колеги та адвокат підозрюваного абсолютно впевнені, що розгляд цього провадження упереджений, адже так звана потерпіла сторона конфлікту – це прихильники ЛНР. Сергій Стрілець майже рік часу знаходиться в одному із слідчих ізоляторів Луганської області. У камері він не один. За словами рідних, до Сергія систематично підселяють неоднозначних осіб для витягування інформації. Чим закінчиться уся ця історія, поки невідомо. Адже навіть звернення до президента позитивного результату не принесли. Тим часом дружина не втрачає надії, що чоловіка виправдають та він повернеться додому. Дуже важко. Нема цієї підтримки. Бог дає сили, мабуть, терпіння. Як я кажу, ви знаєте, я зараз іду, падаю на коліна, встаю і далі йду. Борюся, в мене другого виходу не залишається. У такому психологічному стані Вероніка Стрільчук вже з рік часу. Тоді її чоловіка військовослужбовці звинуватили у сфабрикованих злочинах. А тепер ще хочуть запроторити до в'язниці. Вероніка Стрілець разом із чоловіком більше життя віддали військовій справі, тому коли Сергій вирішив їхати у семе пекло Сходу, обоє знали, що це справа честі. Підполковник Збройних сил України дивом пройшов Іловайський котел та повернувся додому. Після того були дзвінки, що Вероніка, твій чоловік вийшов. Я кажу, я не вірю, поки я її не почую у голос. От я, коли я почую у голос, я тоді повірю. І от через 3 дні він виходить до мене на зв'язок. І я тоді, як я кажу, це була, мабуть, саме велика радість. Ну, живий, слава Богу. Але вже за кілька днів він отримує звістку, що став фігурантом кримінального провадження. Зміст звинувачень просто шокував і Сергія, і його рідних. Луганський райвідділ, тоді ще міліції, Стрільця назвали підозрюваним у незаконному позбавленні волі громадянина України. Не розумію до сих пор, за що? За те, що він пройшов це пекло, за те, що він не побоявся поїхати, як я кажу, як зараз деякі військовослужбовці, які побоялись, вони зараз не займають високі посади. То почекайте, люди добрі, то бойових офіцерів ви з'їдаєте, а ті, що боялись, вони зараз ходять герої. Ну а далі події відбулися надзвичайно динамічно. Сергія Стрільця миттєво понизили до рядового. Його звільняють з лав Збройних сил України. Згодом група невідомих осіб під'їхала до військового шпиталю Рівного та силоміць забрали Сергія, вивезли невідомо куди.
Згодом стало відомо, що рівненського військового закрили у одне із СІЗО Луганської області. Там він перебуває і досі. Ну, здоров'я його ужасне. Він після того, звісно, він переніс ще в мене інсульт, він інвалід другої групи. Медичного лікування йому не, ну, такого належного там не надається, там, де він зараз знаходиться. В Старобільському СІЗО. Саме головне, що практично це Луганська. Все Старобільське СІЗО. Усі проблеми у Сергія Стрільця, за словами дружини, почалися, як він виконав наказ командування в АТО та затримав на блокпосту озброєного чоловіка. Боєць привіз потенційного сепаратиста та передав представникам штабу. Після цього затриманий безслідно зник, а Сергію Стрільцю згодом пред'явили звинувачення. Спершу за однією статтею кримінальною, потім іншою, а згодом з'явилася інформація, що затриманим виявився сином впливового бізнесмена та політика у самопроголошеній республіці. Право було порушено по статті 146, частина 2. Тобто, нібито він незаконно позбавив волі людину. Його викликав до себе командир частини та повідомив йому, що він терміново їхав на блокпост, на якому затримали наші військовослужбовці, затримали цивільну особу, яка підозрювалася у скоєнні сепаратичної діяльності. Сергій приїхав, цю особу доставив в розташування військового табору і за наказом командира військової частини здійснював його охорону. За це Сергія звинувачили в тому, що він нібито особисто затримав оцю цивільну особу та позбавив його волі. Зараз Сергію інкримінують перевищення службових повноважень. Юридичний захист Сергія Стрільця певен, що звинувачення абсолютно сфабриковані, адже доказової бази, що саме рівненський ветеран АТО причетний до зникнення жителя Луганської області, не існує. Є впливові люди, які повлияли на слідство в свій час, зараз є вплив на суддів. Ми хотіли, наполягали, щоб передали в інший суд, тому що по цій справі проходить близько 17 свідків. І всі свідки, наголошую, проживають Волинська, Рівненська і Львівська область. Суд нам відмовив. Усі матеріали гучної справи щодо військового стрільця зараз у суді Луганщини. Рідні підозрюваного припускає, що усі силові та контролюючі відомства, які займалися провадженням, у змові, навіть судді. Тому за підтримкою зверталися і до гаранта держави, і до Верховної Ради. Втім, за кілька місяців відповіді та натяку на допомогу так і не отримали. І парадокс виходить, адміністрація президента направляє на Міністерство оборони, Міністерство оборони відправляє на штаб корпуса дивиться, що це не їхній підлеглий військовослужбовець, і знову пішло це все обратно. Понімаєте, от у нас ця бюрократія, вона ніколи не побідить. Рівненські колеги арештованого побратима кажуть, що слідкують за розслідуванням цієї прикрої справи і усіляко сприяють, аби слухання перенесли в інший суд. Прийнято рішення якомога сприяти повністю скорішому закінченню цього розслідування. І хоча би повернути, щоб це розслідування проводилося не на території Луганської області, а тут у нас, ближче додому. Надіємося все ж таки на те, що це розслідування буде завершено на користь стрільця, і ми зустрінемося тут в Рівному. Але ця байдужість до українського військового, який може безпідставно отримати восьмирічний термін у в'язниці, не зупиняє сім'ю боротися за повернення додому свого чоловіка та батька. Ми просто з нього зробили крайнього. Як кожен, знаєте, є, от зробити крайнього, дали на с'їдіння, ну хай розбираються. Це на мою думку. І на сам кінець офіційна статистика від поліції Рівненської області. До чергових частин надійшло 384 повідомлення, із яких 83 кваліфіковані як кримінальне правопорушення. Ставимо крапку. На сьогодні зачуваємо всього доброго та надійних людей поряд. З вами прощаюся вже до наступного ефіру.